групою ми для цього приготували ще одну давку. І ця давка вже зараз буде у виконанні більш масованої групи дітей. Тому, якщо це виконання більш масованої групи дітей, ваших аплодисментів повинно бути в два рази більше. А ну-ка спробуємо. Ні, ще раз. 3, 4. Ось так. Зустрічаємо. Бачите, вболівали. Дуже чудово. Ну що ж.